Після закриття дільниць президент Петро Порошенко привітав українців з домінуванням демократичних та проєвропейських сил на позачергових парламентських виборах. Він заявив, що коаліцію буде сформована якнайшвидше. Результати екзит-полів дають підстави зробити перші висновки. Не далі, як вчора, я просив вас проголосувати за демократичну, реформаторську, проукраїнську та проєвропейську більшість. Дякую, що почули. Щойно я мав зустріч з президентом України, і ми будемо в найкоротші терміни формувати коаліцію для того, щоб новий уряд, новий парламент швидко і ефективно проводив реформи, які необхідні для країни. База для нової коаліції – це угода про асоціацію з Європейським Союзом. Сподіваюсь, що до нового Кабінету міністрів України вийдуть виключно фахові люди. Спочатку, згідно екзит-полів, блок Петра Порошенка вів вперед у результатах голосування, а Народний фронт Арсенія Яценюка йшов другим з незначним відставанням. Після того, як було опрацьовано 40% голосів виборців, ситуація змінилась на протилежну. Деякі, скажімо, є припущення, певні спекуляції на тему того, що парламент обирається не у кількості 450 осіб під час голосування 26 жовтня, і начебто цей склад парламенту є якоюсь мірою нелегітимним чи неповноважним. Я хочу спростувати цю інформацію. Конституційний склад Верховної Ради України є, безумовно, 450 осіб, і за статтею 82 Верховна Рада України є повноважною за умови обрання не менш як 2/3 від її конституційного складу. Прем'єр Арсеній Яценюк має достатньо великі шанси лишитись на своїй посаді, але він, так само, як і президент, вважає, що в уряді мають бути передовсім професіонали, а не люди, що заповнюють квоти окремих партій. Після проголошення офіційних результатів виборів почнеться формування коаліції більшості в парламенті.